Вітаю, мене звати Віталій Ковача, професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо дегустувати позицію, яка зветься Bianco Spino Rosé. Ну, по-перше, хотілося почати з того, що Bianco Spino на італійській значить глід. Я думаю, що це пов'язано перш за все з самим кольором вина, тому що воно дійсно таке яскраве, рожеве, майже як глід. А якщо говорити про виробника, то це виробник Менеготті. Це один із тих виробників навколо озера Лаго ді Гарда, в якого є виноградники, і він культивує там не тільки білі сорти винограду, а в тому числі червоні, тому що виробляє і білі, і червоні. А отже, у нас результат рожевого вина. Чесно кажучи, вперше в житті я бачу таку позицію вина. Що в ній особливого? Особливе те, що, ну, по-перше, в ній є шардоне. Це один із таких класичних сортів винограду, які використовують для виробництва ігристого вина. Далі є Гарганега. Це той сорт винограду, який використовують для місцевого білого вина Bianco di Custozza та Lugana і Soave. А так само тут є 20% червоного винограду, який зветься Corvina, тобто сорт винограду, який використовують для виробництва Бардоліно та Вальполічелли. Але унікальність цього вина не в тому, що я перерахував вище, а в тому, що це вино зроблено класичним методом шампанізації. Єдина його відмінність від класики, та яка є офіційною, що тут процес витримки на дріжджах відбувався всього на протязі 6 місяців, тобто не 9 мінімум, як, наприклад, прописано в іспанській каві, або там, наприклад, 12, як в шампані, а саме 6 місяців, тобто менший проміжок часу. Інша складова, якщо ви помітили, тут не є корку, який ми називаємо корок-грибок, тому що він в вигляді гриба такого. Тобто тиск всередині пляшці буде набагато менше. І цікавинка, ну, вона прямо аж зашкалює з моєї сторони. Це зацікавленість цій позиції дегустації. І впевнений, що всередині щось має бути надзвичайно, тому що сам виробник Менеготті неодноразово фіксував себе як один із гарних майстрів виробництва вина класичним методом. Ну що, давайте продегустуємо, зрозуміємо, наскільки сорти винограду, місцевий клімат, ну і сам виробник вплинув на цю позицію. Ну, скажу вам від себе, враховуючи тип корку, який тут, тобто тиск всередині пляшці, ну, максимум 1,5 атмосфери, я думаю, навіть трохи менше, тому що він нічим більше не закріплений. Ігристість при наливанні, вона достатньо цікава, ви бачите ефектну піну, але загалом це буде вино малоігристе, тобто італійці називають таке вино фрідзанте. Що стосується ароматики, дуже ніжна ароматика, вона властива, ну, повторюсь, секрет рожевих вин, він дуже простий. Малина, червона смородина і полуниця – це маленькі фрукти, які ви можете зустріти 99% рожевих вин на планеті. І я в якійсь мірі починаю здогадуватися, чому все-таки виробник вибрав шлях недовгий період витримувати на осаді, тому що він зберіг оцю яскравість, цю фруктовість в такому надзвичайно свіжому стані. І вона є, звісно, звабливою, але технологія дозволила нам отримати зовсім маленькі бульбашки, що говорить завжди про високу якість продукту. Бульбашки дуже маленькі. Це такий маленький, знову ж таки, лайфхак від сомельє. Чим менше бульбашки у ігристого вина, тим більш вино якісніше. І оця невелика ігристість, невеликий період витримки на дріжджах дозволив вину бути і свіжим, і таким надзвичайно соковитим, і хрустким. Я б поклав максимальну оцінку, тому що дійсно продукт не має, по-перше, аналогів. Він дійсно цікавий. І коли ми спробували його на смак, я зразу пригадую, що дійсно в цьому регіоні льодовиковий період, який був, приніс ще з собою величезну кількість ґрунту вапняк, і він дає певну мінеральність цьому вині. Тобто вино, одним словом, не зовсім таке простеньке в смаку, ну, тобто не якийсь компотик у розумінні цього слова, але воно залишається, повторюсь, свіжим і питким. Я б таку позицію рекомендував виключно для аперитиву. Вона настільки гармонічна з точки зору і ароматики, і смаку, що як аперитив вона буде ідеальна. Але все-таки, якщо вам захотілося її поєднати з травами, то це мають бути виключно холодного походження страви, тобто якісь салати або холодні закуски. На щось гаряче я би цю позицію не давав, тому що вона така тендітна, що вона буде в якійсь мірі зруйнована. Тому бажаю вам побільше таких позицій зустрічати на аперитив, чи то ви прийшли до своїх друзів, чи самі робите цю вечірку, і отримати максимум задоволення.